Швидку викликали для іншого фігуранта справи Вадима Фолтіна. Однак Ігор Копійка повідомив медикам, що теж почувається зле. Про стан здоров'я підозрюваного під час слухання судді повідомила лікар, яка й оглядала депутата. У нього болить голова, головокружіння, серцебиття. Ну, ми його оглянули, зараз я вам скажу, в 16:25. Підвищений тиск, підвищене серцебиття. Допомогу ми йому оказали, але йому не краще. Він нуждається в госпіталізації в стаціонар. І ми зараз готові ждемо конвой вести його в лікарню. Продовжувати судове засідання він не може. Адвокати Ігоря Копійки підтримали таке рішення лікарів, однак прокурор висловила сумніви, що діагноз не дозволяє затриманому брати участь у слуханнях. І наполягала на тому, щоб суд продовжив розгляд клопотання про обрання міри запобіжного заходу для депутата. Звертаю увагу, що у режимі ІВС та в режимі СІЗО також є умови для надання медичної, належної медичної допомоги, та суд може зобов'язати провести обстеження та надати медичну допомогу підозрюваному. Тому відсутні будь-які підстави на даний час направляти підозрюваного на стаціонарне лікування. Однак адвокат затриманого продовжував наполягати на тому, що його підзахисному необхідно саме стаціонарне лікування. Виходячи з пояснень лікаря, сумніву немає, що це лікар, який зазначив, що неможливо продовжити і необхідно перш за все надати медичну допомогу, а після цього вже розглядати клопотання. Вислухавши всі сторони, суддя Зінаїда Сухаревич ухвалила зробити перерву в засіданні до 12 години 19 січня. Таким чином, о 19:20 завершилися 72 години тримання під вартою Ігоря Копійки, що виділяється слідству для обґрунтування затримання, і суд його відпустив. Бурхливе невдоволення з цього приводу висловили присутні в залі суду активісти. Копійку за грати! Копійку за грати! Копійку за грати! Вони почали чинити опір конвойним і не давали випустити Ігоря Копійку. Кілька годин депутат перебував у кімнаті конвою, а вже вночі 19 січня, близько пів на другу, депутата вивезли із приміщення суду через чорний хід, звідки він поїхав на легковому автомобілі. У призначений час депутат до суду не з'явився. Адвокати згодились пояснити причини відсутності свого підзахисного, якщо слухання відбуватиметься у закритому режимі. Я прошу проводити судове засідання в закритому режимі, бо буду продовжувати персональні дані щодо стану здоров'я і місця знаходження мого клієнта. Тому персональні дані не підлягають розголошенню. Зараз знаходиться преса, публікація і оголошення щодо стану здоров'я заборонено законом. Клопотання адвокатів суддя задовільнила, вже за кілька хвилин повідомила пресі про безстрокову перерву у засіданні. Наталія Яковсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.